Вітаю, друзі! Експерти вважають, що російсько-українське питання в американській політиці зараз тільки буде набирати обертів. Більше того, чим ближче до виборів, тим більше ця позиція стає одною з точок зіткнення світоглядом. І ставлення партії, як республіканської, так і демократичної, будуть не трансформуватися. Ні. Вони будуть такими, щоб отримати перемогу. І тут дуже добрі новини. Я без перебільшень. Взагалі, позиції прихильників чинної американської адміністрації та їх опонентів мають доволі послідовний системний характер. Трамп системно хоче закінчити війну перемовинами. Демократи кажуть, що треба Україні допомагати так, щоб вона могла не просто вистояти, а й перемогти. Для цього треба гроші і зброя. І тут дуже цікаво. Статися може якраз так, як потрібно нам. І так, як хочуть демократи. І республіканці у будь-якому варіанті вимушені будуть на це піти. Поясню, про що йде мова. Риторика демократів у період президентства Байдена, доволі так була помітна проукраїнська. Зараз, коли вони перейшли в опозицію, в цій позиції нічого не змінилося. Більше того, вони стали тільки ще наполегливіше вимагати від президента збільшити фінансування. І це не важко, бо Трамп обрізав все, що міг. Хоча Сполучені Штати допомагають. І в бюджеті, який подав Трамп, вже є захищені статті бюджету під Україну. Хоча дехто каже, так там вже нічого немає, почекайте. Читайте уважно, по-перше. А по-друге, є, і про це дуже добре написав екс-посол Сполучених Штатів, український посол Валерій Чалий. Він навіть перерахував, що і де нам вже прописано. Але це іншим разом. Так от, коли на зміну Джо Байдена і Камалі Харріс на перший план виходять такі люди, як каліфорнійський губернатор Гевін Ньюсом, то позиція демократів про те, що вона зміниться, навіть мова не йде. І це нас влаштовує. До речі, при всьому цьому демократи зараз на коні. І є велика вірогідність того, що вони отримують контроль над парламентом. І це для нас великий плюс. Зараз поясню чому. Але спочатку поясню, як позиція Трампа, бо вона, як і його позиція, його прихильників щодо війни Росії проти України, залишається фактично незмінною з моменту повернення його до Білого дому. Можна так доволі до відсотка припустити, що він буде намагатися і далі прикладати максимум зусилля, попри всю риторику, для того, щоб закінчити цю війну на дипломатичному рівні. Саме дипломатичному. При цьому навіть у разі поразки в досягненні цього результату Трамп збереже в своїх руках ще одну можливість. Сказати: ви всі помилялися, це була продумана операція. Зараз ви побачите, як я буду рятувати Україну. Чому це може статися? По одній причині. Рейтинги Трампа летять вниз, разом з ним летять рейтинги донизу у республіканської партії, а їм потрібні голоси. Республіканські виборці будуть голосувати ногами. Вони будуть казати: нас не влаштовує те, що Трамп нас не чує. Нас не чує Трамп, ми не ходимо, не голосуємо, не видаємо йому голоси. Так працює американська демократія і доволі ефективно. Саме тому політики вимушено орієнтуються на виборців, не забуваючи себе. І от тут найцікавіша ситуація. Переважна більшість республіканців вважає, що Україні треба допомагати, Росію треба нагибати, але переход повинен бути не в дипломатичній форматі, а у військовому. І також переважна більшість республіканців, більше ніж 70%, вважають Путіна абсолютним злом, а Україну жертвою. Це нам на користь. Поясню чому. Тому що вони зараз будуть чекати від Трампа дій. Якщо дій не буде, ви побачите низьку явку республіканців на виборах в листопаді, а значить, можливо, втрати контроль над Палатою представників, і це для республіканців буде початком катастрофи. Поясню, про що йде мова. Демократи з величезною вірогідністю отримують більшість у Конгресі, і для них відкривається неймовірне вікно можливостей політичного маневру. Саме в питанні фінансування і допомоги Україні.
Наприклад, оскільки питання фінансування уряду належить до компетенції саме Конгресу, то демократи зможуть пов'язати всі питання фінансування України і допомоги Україні з фінансуванням, які розраховують отримати республіканці разом з Трампом у 27-му році. Для тих, хто не розуміє, як це виглядає, поясню. Хочете, щоб ви це отримали? Приймайте разом з цим, давайте голоси за Україну. І це той випадок, коли без голосів демократів рішення не буде реалізовано. Трамп це розуміє. Саме тому він може спробувати зараз скочити цю останній вагон і розповідати, що він навпаки так довго грав в цей маневр, щоб загнати Росію під шконку. Ну, розповідати він може все що завгодно. А от результат отримати це зараз буде складно. Російсько-українське питання взагалі в американській політиці стає дуже важливим. З одного боку, демократи з їх прагненням до збереження глобального ліберального світогляду, з іншого консерватори, ізоляціоністи, які переконані у тому, що глобальна політика Сполучених Штатів останніх десятиліть задає шкоду інтересам національним і, скажімо так, виснажує власний економічний потенціал. Події останнього місяця на Близькому Сході показали, що військові можливості США все ж таки не такі великі, як багато хто вважав. І Америка втрачає статус абсолютного гегемона. Більше того, цілком можливо, що пріоритети у зовнішній політиці США вже найближчим часом визначатимуться не на основі партійних переваг, але виходячи з об'єктивних економічних і військово-політичних можливостей. І тут надважливо. Для України, як я і казав, відкривається вікно можливостей. Чому? Тому що Америка буде вимушена відновлювати свій імідж і реабілітуватися за те, що не змогла досягнути максимуму. Ні, з військової точки зору все добре. Вони там нищать Іран, але Іран не здається. І головне, зміна влади в Ірані Сполученим Штатам не вдалася. Всі розуміють, чому, я сподіваюся, ви розумієте, чому Трамп пішов до Ірану, цю історію. Ну, тому що вдалося Венесуелі, він був такий щасливий, вдасться і в Ірані, а далі дуже важливий момент. Китай забезпечується нафтою з Венесуели, Ірану і Росії. І якщо вибиваються дві стійки з трьох, то стілець падає. Бо стілець на трьох ніжках на одній не вистоїть. Ну, разве що сидячи на ній еквілібрист, який може продемонструвати дива. Китай не може. Він доволі масивний і саме через це не зможе продемонструвати. Тому саме Трамп і намагався вибити цю ніжку, взяти під контроль ще й цю нафту. Не склалося. Більше того, йому тепер потрібна якась перемога. І тут ще й Куба, а ще й внутрішні проблеми. Саме тому відкриваються окремі можливості для України. Посилення допомоги Україні, яке він може приписати собі, а демократи собі, буде позитивно і для перших, і для других. Далі, додатковий тиск на Росію буде корисний і для перших, і для других. Тож кожен буде в це грати. А тепер найважливіше. Для Трампа є ще два моменти, які дуже важливі. Він трохи втомився, що всі його гноблять, а він хоче перемоги. І ця перемога якраз дасть йому можливість насолодитися тим моментом, коли овації знову повертаються, і повернутися до своєї мрії – Нобелівської премії. Бо кінець війни Росії проти України – це гарантована Нобелівська премія. Але головне в цій історії, щоб Трамп не лише говорив про це, а й робив. Американські експерти вважають, що вже найближчий місяць ми побачимо, як Трамп вимушено буде обирати варіант або негайно допомагати Україні для того, щоб врятувати голоси за свою партію, або чекати, як демократи захоплять більше голосів і виконувати їхні вимоги. Цікаво, що обере Трамп? Побачимо. Але в будь-якому випадку зараз ситуація нам на користь. І цим варто скористатися. До речі, мої інсайдери кажуть, що в найближчим часом при перемовинах в Києві будуть намагатися досягнути якогось результату. І тут будуть використовувати не лише аргументи, а й компромат, який є. Уважно слідкуємо за тим, що будуть озвучувати на Банковій. А ще уважно слідкуємо те, що будуть зливати в ЗМІ
ну, скажімо так, різні люди з Вашингтону. Бо все це буде впливати на ситуацію. І тут головне Зеленському пам'ятати, він сам оточив себе тими людьми, через яких є цей компромат. Він сам це зробив. І чим верніше вони зробили це разом. Ну от тепер вони будуть їсти лайно, і головне, щоб цим лайном ще і нас не нагодували. Уважно слідкуємо. Я буду це озвучувати і спостерігаємо за тим, що відбувається. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео і не забули. Найголовніше підтримувати Збройні Сили України, донатити на ЗСУ, підтримувати ЗСУ, допомагати ЗСУ і доєднуватись до ЗСУ. Тоді справді все буде Україна. Гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, і Україна буде гідним майбутнім. Дякую вам, Па-па.